Доброго вам вечера. Александр Янковский с вами в эфире Черноморской телерадиокомпании. Уж не знаю, смотрите ли вы нас сейчас в Крыму, поскольку, ну вот с 22 ноября электроэнергия из Украины в Крым практически не поставляется. Тем не менее, в Крыму есть 4 электростанции, в том числе и в Симферополе, в Саках и в Керчи, которые вырабатывают порядка 20, может быть, чуть больше процентов электроэнергии, которая необходима полуострову. О ситуации в Крыму, а также о том, кому это выгодно, мы сегодня поговорим с Алексеем Шалайским, руководителем проекта «Наши гроши». Добрый день, Алексей. Добрый день. Ну, собственно говоря, будем сегодня говорить не столько, знаете, не столько по конкретике, сколько будем пытаться понять, а вообще какая схема, да, кто за всем за этим стоит. Потому что, с одной стороны, есть контракт на поставку электроэнергии, который был подписан, если мне не изменяет память, 14 декабря 2014 года, ровно на срок. Это был достаточно такой скандальный контракт, поскольку в одном из экземпляров, который просочился публике, там было написано, что это контракт подписывается с Крымским федеральным округом. Народный депутат Георгий Логвинский уже выступал по этому поводу, говорил, что необходимо срочно разбираться с этим контрактом, вообще наказывать виновных. И этот контракт был сегодня также был одной из тем для разговора на экстренном заседании Кабинета министров, где обсуждался вопрос поставок электроэнергии в Крым. Ну, вот на этом заседании присутствовали народные депутаты, также представители Меджлиса, и по итогам совещания, которое длилось там немногим больше 20 минут, премьер-министр Арсений Яценюк принял следующее решение. Мы начнем с решения. Пожалуйста, покажите видео. Щодо переміщення товарів і вантажів, я пропоную тимчасово заборонити переміщення вантажних потоків на адміністративному кордоні між Україною і Автономною Республікою Крим. Окремо, відповідно до закону Кабінету міністрів на чолі з Міністерством економіки України підготувати проєкт розпорядження уряду про конкретний перелік товарів, робіт і послуг, які можуть постачатися до Автономної Республіки Крим, і ввести відповідний перелік товарів. Для того, щоб такий перелік товарів відповідав інтересам України в першу чергу, пропоную залучити Меджліс кримсько-татарського народу до того, щоб таке рішення враховувало інтереси всіх, в тому числі нашого братнього кримсько-татарського народу. Що стосується подальших дій, я звернусь до президента України з тією метою, щоб Рада національної безпеки і оборони України прийняла остаточне рішення про формат наших стосунків і про ті заходи, які українська влада повинна робити як по поверненню Автономної Республіки Крим до складу України, так і по побудові економічних, соціальних і будь-яких інших стосунків по відношенню до Автономної Республіки Крим і щодо боротьби з російськими окупантами, які захопили територію Автономної Республіки Крим. Арсений Яценюк, сегодня состоялось экстренное заседание Кабинета министров, где рассматривался вопрос поставок электроэнергии в Крым. Это вот такие решения озвучил наш премьер-министр в нашей студии. А в нашей студии мы говорим с Алексеем Шалайским, руководителем проекта «Наши гроши». Простой вопрос. Да, кому выгодно вообще поставлять электроэнергию в Крым, на ваш взгляд? Ну, дивіться, з цією історією достатньо просто все. Да? Угу. Єдине, що її треба розбити на три етапи. Це різні історії. Угу. Почалося це не в кінці 2014 року, це вже другий етап. А перший етап був, коли були підписані угоди про постачання енергії в Крим через приватну прокладку. Тобто була приватна фірма, яка купувала українське і продавала Криму. Тоді говорили де-юре, навіщо так було зроблено, щоб ну, ніби держава Україна, яка не визнає і так далі, ну а приватник він може це. А вона не може напряму государственне підприємство України підписувати контракт з кримським якимось підприємством. Так, принаймні говорили. Угу. Однак дуже швидко журналісти виявили, що
в цих фірмах, які залучені, щоб продавати енергію в Крим, є інтереси Григоришина, тобто олігарха, який є наближений до президента Порошенка. І це завжди варто пам'ятати, чому зараз виступає так різко Яценюк, да, а не Порошенко. Угу. Так? Після того, як піднявся шум, прокладку скинули. На щастя, ще в Україні діє ця система, коли люди, журналісти, чи депутати, чи активісти, чи будь-хто, коли починають шуміти, то влада реагує на це. Да? Кстати, извините, немножко вот как бы дерево интервью, чуть-чуть веточку давайте вот влево. Как вы думаете, к третьей годовщине еще будет действовать Майдан эта реакция или уже нет? Ще діє, да. Ще діє. Ну, зараз два роки, просто от це було зовсім недавно, да? Ви знаєте, взагалі вважалося, взагалі завжди вважалося, що через рік людина перегорає, вже не може і так далі. Однак, коли, знаєте, це вже все замішано на крові, це надовше виявляється, да. Хорошо. А будемо надіятися, що і через рік буде реакція на будь-яке, серйозне журналістське розслідування, на серйозні факти. Значить, відреагували яким образом? Тобто, ця фірма просто ісчезла. Так, да, цей контракт був анульований фактично, і на її місце стала держава Україна, «Укрінтеренерго». Однак «Укрінтеренерго» – це така компанія, яка створена спеціально для експорту української електроенергії не тільки в Росію, а взагалі для… Так, да, вона в тому числі продає з бурштинського так званого енергоострова там на Західну Європу. Ну, тобто це ДП. Це офіційна, как би, офіційна компанія, яка не створена спеціально для цього. Ні, вона давно існує, роками. І так далі. Однак, тут є другий і дуже важливий момент. Було підписано одночасно два контракти. Тому я думаю особисто, що цей контракт є дуплетом, знаєте, як пакт Ріббентропа-Молотова зі своїми там, таємними протоколами. Да, да, там, додатками якимись. Угу. Да. Тобто, один контракт ми постачаємо в Крим, другий контракт, що Росія постачає Україну. Да? Україна тоді отримувала неймовірні проблеми у зв'язку з відсутністю вугілля і не могла підняти ТЕЦ. І їй об'єктивно потрібна була чужа енергія. Мені здається, цього не досліджено до кінця, хоча намагалися багато і аналітиків, і журналістів це розкопати, що в цьому контракті є все-таки маржа якась людей, які долучені до влади. Не дуже велика, але якась є. І тому і зрозуміло, що якщо це маржа є, то це все одно люди наближені до президента, тому що міністр президентський Демчишин, НКРЕ президентський, навіть Григоришинське. Ну, тобто, вся енергетика це є під дахом президента працює. Тобто, і в принципі, якщо задавати питання Арсенію Петровичу, да, це якби несмотря на те, що Демчишин його підчинений, да, то де-юре, да, то де-факто він все-таки підчиняється не він ближче до Яценюка. Да, він ближче до... Мало того, наскільки мені здається, після різних зустрічей з різними енергетиками і так далі, що Демчишин управляє всім, крім енергетики. Тобто вугіллям, нафтою там і так далі. Кромі електро, в смислі електроенергетики. Так. А енергетика була віддана спершу Григоришина, зараз за неї йде бій там між різними людьми, але все одно президентська. Так от, другий етап, який до кілька днів ще тому працював, що був якийсь от такий контракт, де якась маленька маржа кудись все-таки капала. Тому що, знаєте, коли говорять, от Україна мусить постачати Криму, тому що це заробіток, тому що, ну як, це гроші, це бізнес і так далі. Насправді, на фоні країни це от такі гроші. Ну там 100 мільйонів доларів в рік, там, ну це якісь копійки насправді. Да? Це не є за те, за що варто боротися. Але якщо я від 100 мільйонів доларів відкушу 10% собі особисто, да, це вже є за що дуже, да, як би, там, гроші. Не скажіть, гражданин судді, опять старушек уже рубать. Олексій, ну смотрите, тут такой момент. Я бы даже, конечно, мог бы тоже привести и другие аналогии, например, то есть вот деньги или не деньги, ну никто же не придумывает, допустим, поставлять электроэнергию, например, в Сомали. Ну неважно, электроэнергию или какие-то товары, несмотря на прибыль, да, или там торговать оружием с какими-то там террористами. С террористами, да, але тут є дуже добра, знаєте, дуже добрий, можна пояснити, чому я це роблю. Я це роблю, тому що це заробляю.
заробіток для України, так. Тому що нам Росія дає зараз енергетику, так. Натомість і ми рятуємо свою, так. Енергетику. Ми, ну і так далі, і так далі. Да? Тобто, ну, об'яснення завжди можна знайти. Я, чесно, це навіть не з цією ситуацією зв'язано, а от взагалі. Да? Тобто, знаходили об'яснення і карателі, ну, не, как бы, не міфічні карателі російського телевидення, там, яких вони постійно видять в Україні, а от настоящі, вони завжди об'ясняли, там, или, там, руководители, да? От, вони завжди об'ясняли. Да. І от навіть ваш оцей скептик, да, він, ну, якби, доречний, розумний і так далі, він, власне, привів до третього етапу. І коли включаються, ну, неорганізовані сили. Тобто, те, що це є неорганізована сила, це 100%. Тобто, якщо ще з перекриттям продуктових, там, речей ще можна, там, дискутувати, чи це наша гібридна війна, так би мовити, то з енергетикою це, звичайно, ну, просто прийшли люди і воно підірвалося. І зрозуміло чому, тому що люди апелюють до влади, давайте вирішимо, що з Кримом, що з ДНРом, що як з Росією вести, да? А все це, знаєте, зводиться до якихось там або шуточок, прибауточок, або, ну, або ні до чого. І люди вирішують тоді проблеми, ну, якби самостійно. І зараз ми дійшли до цього третього етапу. Окей, хорошо. Я предлагаю тоді зараз послушати господина Демчишина, який, значить, говорив об угрозі для енергосистеми України в связи с повреждением электросети. Пожалуйста, министр энергетики Украины Демчишин. Чи під загрозою енергопостачання Херсонської області і в цілому, чи є під загрозою енергосистема України? Протягом перших 15 хвилин після цих пошкоджень були певні загрози, дійсно прийшлось ребалансувати систему, оскільки це було несподівано, і більше того, досить великий об'єм одночасно потужності було відключено від споживачів. Але ніякої ні технологічної, ні іншої загрози на даний момент немає. Всі роботи по ребалансуванню системи і заживленню тих районів, які були відключені, були проведені успішно. На даний момент є кілька невеликих населених пунктів в Херсонській області, які на даний момент все ще без електричного постачання. Ми, звичайно, цим займаємося. Це в певній мірі проблема, але регулярний процес. Господин Демчишин, министр энергетики Украины. Тут вот что интересно. Вчера начались, как это называется, раскачивать ситуацию, или вброс пошел такой. Многочисленные комментаторы, многочисленные политологи. Вот у нас, что самое интересное, у нас энергетику лучше всего любят, больше всего любят комментировать политологи, а журналисты больше всего, вот если что-то случается в энергетике, они, как правило, не к энергетикам обращаются, да, за комментариями, а идут к политологам. Потому обычно, что... обычно это хорошо оплачивается. Да, и, да, наверное, это обычно хорошо оплачивается. И пошла такая волна, что это грозит вообще там остановкой всей энергосистеме Украины. Сегодня было уже несколько заявлений. Руководители и той же самой ассоциации производителей ядерной энергетики, если, ну, так по памяти просто говорю, о том, что нет, это нормальная ситуация, здесь ничего не такого страшного, когда идет, ну, справді, снижение. Справді, да? Была вот вся 15 хвилин, вот вся проблема была. Да, да, надо просто перевести. И украинской энергосистеме ничего не угрожает. Теперь скажите мне, пожалуйста, нашим зрителям напомню, что у нас Олекса Шалайский, руководитель проекта «Наши гроши» в нашей студии. И скажите, пожалуйста, вот то, что Украина уже с лета не покупает, вот я слежу просто, ну, по сообщениям того же Министерства энергетики, да, там по сообщениям разных экспертов, я смотрю, что Украина с лета уже не покупает российскую электроэнергию. Это, ну, так, или мы просто чего-то не знаем? Ну, насправді, тут же проблема не літа, да? Навіть якщо ми купуємо, не купуємо. Нет, просто ви говорили, от перед виступлением Нечишина, ви говорили, що Україна продає в Крим, но за це Україна получала електроенергію, покупала електроенергію, да, із Російської Федерації. Тут ситуація в тому, що російська електроенергія найбільше потрібна буде зимою, да, для цих перепадів. Ну, бо тоді з'їдається багато енергії. І от зараз ми тільки входимо в цю історію, можливо, вона ще буде потрібна. Тобто, насправді, знаєте, з російською енергетикою проблема ж вирішується просто завезенням кількості вугілля. Це перший варіант. На українські електростанції. Так, да. Другий, вирішується проблема тим, що переведення електростанцій українських на інший тип вугілля. Ну, тобто, знаєте, за рік чи там півтора це можна було зробити вже 17 разів, але
Якщо в мене є класний контракт, на якому я ще й заробляю, то ясно річ. Кожен місяць воно кап, то нащо мені робити якісь там складні речі. І думати о государстві, якоїсь безпечності енергетичної і так далі. Ну, да. Ви знаєте, мені завжди просто, мені завжди цікаво. От наші сограждане дуже часто думають, що в кабінетах сидять люди, які государственные, да, вот они думают о судьбах государства, а не о собственном своем бизнесе. Это ненормально, насправді. Ненормально. Я понимаю, что это ненормально, да, но просто людина... откуда у наших людей такая убежденность, что все кругом занимаются бизнесом, а вот этот вот человек, вот этот человек, он точно думает о государстве. Чиновник працює лише тоді, коли він змушений думати про державу, да? Коли людина йде, проста людина йде працювати на приватну фірму, вона не мусить бути патріотом цієї фірми. Да? Хоча хотілося б іноді, щоб, але коли мені кажуть, ти де працюєш? Ну, я працюю там, заробляю стільки-то. А чого ти добре працюєш? Тому що, не тому, що він, знаєте, бореться, щоб ми отримали нову там нагороду якусь. Він бореться за те, щоб його не вигнали з роботи, бо він отримує нормальну зарплату. Тому, класика, я розумію. Да, тому хороший чиновник працює тоді, коли він боїться, що його виженуть з зарплати. І він потеряє свою зарплату, міністр, там 5 чи 6 тисяч гривень. І от під страхом цього він хорошо працює. Ну, вони мають, да, свої додаткові, звичайно, доходи. Ну, це є проблема, звичайно. Окей, хорошо, це є проблема. До речі, я, щоб не забути, це знову ж таки трошки в бік. Ми, коли попередній раз тут сиділи і говорили про вишки Бойка, про які зараз качають газ з української території, фактично, да, тому що вони стоять під Одесою в Крим, да, то зараз ці електростанції, які дають 20 чи 25% Крима, вони працюють саме на цьому газі. Газі, да? Тобто Україна, якби була зла, недобра і так далі, вона б, знаєте, бойовими дельфінами перекрила цю трубу і все. Для цього треба мати бойових дельфінів. Треба мати бойових капітанів. Да, і бойових капітанів. Окей, хорошо. Значить, следующий момент. На совещании же сегодня же, это экстренное совещание Кабинета министров Украины, говорил там также, выступал и министр внутренних дел Арсен Аваков, который предложил остановить товарооборот между Украиной и оккупированным Крымом в связи с угрозой терроризма, а также он предложил разорвать контракты о поставке электроэнергии в Крым. Прямая речь. Взгляд, отвечая на вопросы о эмбарго в отношении продуктов Украины в сторону России, которая нам угрожала Российская Федерация несколько дней назад, но будем, что нам стоит принять политическое решение на уровне Совета национальной безопасности и обороны, на уровне правительства о том, чтобы прекратить действие контрактов на поставку электроэнергии. И это не вопрос поврежденных линий, которые надо восстановить будет, а это вопрос нашей позиции. Угу. Арсен Аваков, министр внутренних дел Украины. Скажите, пожалуйста, а почему тогда вот это озвучивает, на ваш взгляд, не Арсений Петрович о том, что необходимо прекратить действие этих контрактов, все, что Аваков? Все, что говорит Аваков, так думает и Арсений Петрович. То есть, да? Это одна команда. Так, Дуже важливых тут два момента. Перший – те, що це говорить прем'єрська команда, яка критикує, знову ж таки, контракт, який зробила президентська команда. Ну, це важливо. І мені здається, що те, що вони зараз говорять, це є дуже сильний політичний хід. Ми побачимо це завтра, післязавтра по реакції публіки. Да, бо я... Вони взяли ініціативу в свої руки. Да. Чому? Дивіться, от я, наприклад, вчора навіть не втримався, написав величезний пост в Фейсбуці, як я думаю, чому підривали ці речі. Да? Тому що держава Україна, як держава, не артикулює свого ставлення до проблеми Криму, ДНР, Росії і так далі. І люди не розуміють, що вони хочуть тут робити. Цим займається, в принципі, президентська команда. Чому? Тому що міжнародна політика – це його, да, речі. І коли люди підривають, то вони таким чином висловлюють, ну, от свою, так би мовити, ставлення до несправедливості. Нас вигнали, ну, чи ми відчуваємо це несправедливо, держава нічого не хоче робити і так далі. Зараз це вперше прем'єрська команда, хай, але вона вперше чітко говорить. Ми вважаємо, що Крим треба перекрити, там. Чому вони говорять саме зараз, а не рік тому? Да, да, чи півтора року? Чому ні? Тому що, звичайно, загострилися...
прем'єра Яценюка кінчився рік прем'єрства, коли його не можна було зняти з роботи. Да? Тепер його можна, в принципі, зняти ну, будь-коли, і деколи чутки, які з'являються, що там протягом півроку наступних його знімуть. І ясна річ, що це така боротьба. Інша річ, що боротьба між гілками влади не завжди погана. Да? Якщо ці використовують аргументи, які подобаються людям, які є правильні, ну то чому ні? Да. Хай думає президентська тепер команда, чим відповідати. Угу. Как ви думаєте, какой буде ответ? А президентська команда, що, як ви думаєте, зараз скаже, ні, ми обязаны продовжити дійство контракту, там же наші люди, там же знаходяться дружественные нам войска Російської Федерації, їх треба обеспечувати, кормити, поїти, одягати? Президентська команда працює не так. Вона працює гібридно. Вона нічого не каже. Вона каже, ми подумаємо, ми розглянемо і так далі, а сама буде поступово піднімати ці вишки. Бойка. Ну, не вишки, бойка. Вишки димчиш. Буде піднімати лепи і продовжує казати, ну, наш ж контракт, ну, а як же ж, ми ж, типу, юридично мусимо там і так далі. Я сьогодні... А Демчишин виступить і скаже, а ми мусимо, тому що нам зараз потрібно, бо йдуть холоди, а антрацита нема. І тому що кожен там день еще одна считывается 2 миллиона, я сегодня прочитал, только не помню, что рублей или гривен штрафных санкций за поставку. Что-то такое, да? То есть, ну, я могу следить только по событиям, хоча, да, я не вижу. Хоча, зрозуміло, що в будь-якому контракті є форс-мажор і з цим, якби, з цими 2 мільйонами гривень в Європейський суд не підеш, звичайно. Хорошо, тогда такой вопрос. Насколько, на ваш взгляд, если не решен на самом деле вопрос энергетической безопасности нашей страны, имеется в виду, нет поставок угля или там кроме России, вот не договорились опять, да? И нет других поставок электроэнергии, кроме как российских, что, скорее всего, будет? Нет, ну еще есть, дивіться, еще есть вугілля ДНР. Да, тобто, ну, воно там є. Так. І, звичайно, що вугілля з ДНР да, вивезти набагато легше, ніж домовитися з Росією. А можна ли його вивезти без согласия Російської Федерації? Абсолютно. Возможно? Абсолютно. Ви думаєте, що возможно что-либо сделать на території так называемой ДНР, часті временно оккупированої Донецької? Абсолютно впевнений. Чому? Тому що це є реальні гроші для людей, які сидять там, і це... А кому интересуют люди, которые сидят там? Вони будуть заробляти на цьому. Я понимаю, но даст ли согласие Москва на это? Дивіться, це виглядає так. От стоїть Ахметова склад, так, завалений вугіллям. Так. Там, где-то, там, да? Стоять, то есть, да, не тобто, на подконтрольной, ну, тобто, Україні території. Там, ДНР, ЛНР. Так. Тобто в Ахметов ДТЕК заявив, що в нього є стільки вугілля там вже добутого, яке на складах, що цього вистачає повністю, щоб всі станції працювали і так далі. Ну, да. І от, наприклад, приїжджає ахметівський емісар і каже, мені треба, Україна вам дасть вивезти, да? Як хочете його вивозьте, да? Але мені треба, щоб ви привезли, от вам бабло. Та народ в відрах його вивезе, ви розумієте, там же ж, ну, дуже складно. Там треба ставити 6 російських армій, знаєте, щоб... Тому що це як контрабанда. Розумієте? Я понимаю, ну просто контрабанда ведь не может же она иметь такого, знаете, там тысячами тонн какого-то объема. Тем более, что это все-таки, знаете, это не автомобильный транспорт. И автомобилями это... вивезуть? Автомобилями, вивезуть? Ви думаєте, да. Не железнодорожний транспорт? Она... Слухайте, це реальні гроші. Мені кажуть, ми платимо там кілограм рубль, да? Ну, я 6 тонн закинув, відвіз і заробив. Для людини це куча грошей. Как вы думаете, теперь вот такой вопрос. Если господин Демчишин, или, не знаю, его там посіпак, я даже не побоюсь, могут сделать контракт с Российской Федерацией, это будет официальный контракт, то здесь, извините, это чисто уголовная схема получается, не, да? Никакой уголовной схемы. Это же не Демчишин везе. Так, а кто? Ахметов везе. Ахметов, да, просто? На станции, которые ему принадлежат. Но это надо, чтобы Ахметов захотел. Річ в тому, що між Демчишиним і Ахметовим іде війна зараз за тарифи, і тому вони не хочуть, ну, розумієте, тут складніша ситуація, якби... За тарифи на електроенергію, які вироблюються тепловими електростанціями, які принадлежать господину Ахметову. Да.
Ну, в принципі, спосіб вивести вугілля і забезпечити. Ми ж говоримо зараз не про ціну, да? Ми говоримо про взагалі налічі електроенергетики. Угу. Да? Тобто налічі можна зробити. Я понял. Это, в принципі, така історія, як где-то как там про батьку Махно, да, про Нестора Івановича, который, когда было выгодно, его переманивали там и белые, и красные, и наши, как бы, да, и Украинская Народная Республика тоже он был, получал и жалования, и на территориях ДНР, ЛНР є маса людей, яким однаково куди вести, що вести і так далі, лише би заробити гроші. Такі патріоти, такі іскрені патріоти денег. Так. Так це найбільша каста серед всіх інших. Ну, зрештою, є, звичайно, і юарівське якесь вугілля, і ще щось, да, просто його там довше доставляти, ще, далі. Я розумію, Олекс, тут так другой вопрос. Смотрите, это будет выгоднее, господин, или... Нет, наверное, не так. Вот смотрите, просто если Демчишин остается министром, да, и не дает там необходимые цены, необходимые тарифы господину Ахметову, он же не будет этим заниматься, просто потому что это будет невыгодно Ахметову. Правильно я понимаю или нет? Демчишину выгодно, чтобы контракт с Россией лишился. Так. І з Кримом. Це дуже просто, да? Да. Вот такий простий відповідь. Вот... Ну, бо воно, знаєте, не треба ламати те, що працює, да? Ця система працювала, якісь гроші приносила, ну то чому? І ще й ти собі не ламав голову, де взяти вугілля. Ну, це найбільше. Это наиболее реалистичный вариант развития событий. Мені здається, що так, на жаль. Да. Я просто ще не знаю, скільки потрібно часу, щоб підняти ці лепи. І це перше. Енергетики говорять, максимум 3 дні для цього треба. Так, технічна робота. І друге, я не знаю, чи якби ці партизани, да, чи вони не будуть ходити далі і підривати. Бобри, да, можуть же перегризати постійно. Тому що ці речі, які не можна прогнозувати. А ці речі точно залишаються, тому що не вирішена основна проблема. Як ми ставимося до Криму? Ну, крім того, зараз дивіться, яка буде ситуація. Прем'єрська команда сказала, ні, Криму, все перекриваємо і так далі. Президентська каже, ні, ми піднімаємо і будемо торгувати. Хто виграє в цій ситуації серед народу? Да? Народ скаже, прем'єр молодець, патріот і так далі. Да? Ну, більшість. Звичайно, там аналітики будуть гроші рахувати, ще щось. Але народ, який живе там, насправді, хто там, скільки держава, якась ефемерна Україна заробляє, на ньому це не відбивається ніяким чином. От, тому, значить, президентська команда змушена буде сидіти і думати, а як піаром на піар і так далі. І що переможе, чи потреба в піарі, чи потреба в грошах, побачимо. Я взагалі за гроші, але Бог його знає, може в людей мозок включається на якийсь час. Возможно, Олег Сашалаевский, руководитель проекта «Наші гроші», був гостем програми «Що відбувається» на Чорноморській телерадіокомпанії. Дорогі друзі, знаєте що? Більше року діє закон о свободній економічній зоні Крим. И для того, чтобы прекратить поставки товаров и услуг, вовсе не обязательно было проводить эту гражданскую блокаду, на самом деле. Потому что в этом самом законе о свободной экономической зоне Крым написано, что кабинет министров имеет полное право прекратить поставку товаров и услуг, а также ограничить транспортное сообщение с оккупированной территории свободной экономической зоны Крым. Но вот здесь мы ставим многоточие, будем следить за развитием событий. Оставайтесь с нами на канале Черноморской телерадиокомпании.